Вітаю на каналі Бонвес. Мене звати Олександр, в ефірі Контрол. Пішли далі контролить по сюжету. Що нам потрібно? А, ми лагодили оцю всю мачмалу, точно. Ми полагодили одну мачмалу, тепер нам треба полагодити мачмалу з насосами охолодження. І бігти нам приблизно ось сюди. Ну та, здається на те. Щось схоже на те. Ну пішли, пішли охолоджувати. Пішли охолоджувати. Зараз все обвалиться. Не треба нам валитися, не треба. Ти тихенько, якщо... Воу! Я не поняв. Шановний! А камінюкой ви не хотіли? Шановний! До побачення! Ти подиви, от стрелькають вони в мене. Хто там ще? Я зараз піднімусь, ти подиви. А, він тут. Тю ти йомає. Та паскуда, відкіль ви мене гатите? Бачу. Найс. Добре, погнали. Супер. Ще й забрали щось якось. Кікешко. Насоси охолодження СКН. Яка дурацька фраза таким епічним голосом. Роу. Що? Все пішло шкареберче. Виправте це швидко. Якщо електростанція вибух, нам не будемо пахнути квітами пахнути з-під неї. Ну да. Нормально так зальєм. Я тут на місці? Та, я на місці. А хто це теревенькав? Ну капець. Так, мені знову треба потикати оці генераторчики? Чи що? Там шлях ще погорі, але ми тут побродимо понизу, може щось знайдемо. Ну та. Скриньку там якусь. Та херочки. Куча мачмали всякої, а скриньки і не дали. Ну окей. Ні, то ніхто каже. А скринька може бути заникана. Так, а ну? Ні, херочки. Що, мені сюди? О, я вже забіг хер зна куди. Мабуть, мені все-таки нагору. Пішли по горі. Пішли. Нам 100% нагору там. Тут десь щось якась невідома область. Я поки туди не хочу. Там страшно і невідомо. Там куча знаків питання. А коли там знаки питання, мені це не подобається. Я сюди йду чи ні? Та блін, куди? Боже, яка ж тут мапа лайняна. Це просто жах. Врятуйте мене від цієї мапи. Що треба зробити? Улагодьте насоси. Як вони виглядають? А, все, бачу. Так, один насос готовий. Мабуть, з протилежної сторони інший насос, правильно? Звісно, ні. Логіка Ігор. Якщо з однієї сторони насос, з іншої сторони його немає. Хто там? Що ви хочете? Я тут лагоджу взагалі, не заважайте мені. Оце ці кузьки. О, а там підписано, як вона зветься. Ой, розряд. Зараз ми його. Тримай! Блін, чекай. Тримай! І ще й взірветься. Лохмандей. Я не поняв. Оце от. Дівчинка, ну ти попадай якось, я не знаю, трошки цілься краще. Слухай, а оце схоже на насос? Оце ж схоже на насос, в який треба впихнути ще один генератор. Та скільки вас тут, бляха? Тримай, все. Оце, здається, він, та? Та. Є! Все, клас, насоси полагоджені. Як ця кузька зветься? Куди? Мені всіх повбивати, мабуть, треба, та? Так, дядя, не лізь. Мене тут проблеми поважливіші. Зараз треба. Бляха! На! Хорошо. Добре. Чим кинуться? Тримай!
Хорош, мені треба качати оцей телекінез. Він прям, ну, топчик. А ще насоси? Раз, два, а де ще насос? Я насоса більше не бачу. Десь, може, дійсно внизу? Ага, ага, ото насос? Та, щось схоже на насос, диви. Та ні, здалося. Ого, він дуже спритний, намагається пролізти, я забув читати, сорян. Ми заманили його в пастку. Позбудься його. А хто це? Дарма я то зробив, мабуть. А, так слухай, ось ж здоровий насос. Чу ти його? Бам, єсть! Дізнатися... Що? Затор, мій давній знайомий перекриває труби. Тобі треба розібратися з цим лайном. Він дуже спритний, намагається пролізти. А, ось воно що. Ми заманили його в пастку. Ось про що йшлося. Про затор. Позбудься його. Добре, дізнатися, що блокує трубу. Яку трубу? Оце? Ну, я бачив оту какаху, типу, ну ось вона. Може здаля треба пострелькати? Давай здаля пострелькаємо. Ну, наче отак непогано, диви. Так. Так, я просто, мене просто нальопало на мене. Що це в біса таке? Це найгудніша річ, яку я коли-небудь бачила. Що, далі? Іще щось? Та. А що це за лайно таке? Йоханий бабай, воно повсюди просто. Фу! Лайнина якась. Блін, може трішки яскравіше зробить, бо інколи на такі місця прям темні. А ну зараз. О, ну ось отак. Бо щось, ну, взагалі темно. Чи це занадто? Та ні, по-моєму нормально. По-моєму нормально. А, ось оця лайнина. Я попаду ж. О! Диви, як воно ухиляється, падлота. Єее! Що воно таке взагалі? Чекай. Ось зараз тебе засре знову. Ну нормально, поки нормально. Пішли далі. Жесть! Ось ще здоровена лайнина, її якось треба обійти і почистити. Швиденько. Ага, бачу, тебе впадло. Тримай. А, так можна не в дзюрочки стріляти, а в ці. Тю, найс. Все? Я знаю, наче все. Ну зараз воно впитається там. Ну все, я все полагодив. Ух ти, добрий день. Дякую, бачиш, така винагорода. Я люблю, як коли ігри мене винагороджують за те, що я тут полазив. А то ми щось грали були ото, і там... ну, взагалі не було жодної винагороди. Я скільки лазив, до побачення. Що... А, то... Мені не подобається цей звук. Та мені теж. А хто це зробив, алло? Так, ходімо, скасуємо ізоляцію. Скасуйте ізоляцію за допомогою аварійного вимикача директора. Це де? Єшкин ти балет, скільки топач. Окей. А я десь сюдую, може тут є шоркатик, типу, якийсь? Ну, он там, може ліфт якийсь, я не знаю. Ну, дивись, там же ж на мапі намальовано, на мапі. Угу. На мапі намальовано, що там є щось. О, двері, до речі. Ну, вони, звісно, зачинені будуть, так? Ну, хто б сумнівався. Це що, це, блін, пішка драла топить назад?
А я там в павчика, я там не виберусь. Все, ліфт якийсь. What the fuck? Мініганер кончений. Та вибирайся, дурочка. Ні, чувак, я по тобі зараз чимось кину, я ти кажу. Ага. Та блін. Це капець якийсь. Дівчинка, візьми щось нормальне і кинь нормально. Найс. Срака, треба ще щось. Ну це таке собі, я тобі скажу. Так, і ще, давай ще чимось. О, це друге, о, це я розумію, зараз як бахне. На! Ніфіга собі, ти жирний. Чекай, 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 чекай. Падлота, чекай, не стріляй мене. Прямо на собі дядько з мініганом. Треба зараз щось ви... О, та-та-та-та-та-та-та. От так. Гарно заліта. Гарно лети. Диви, диви, диви. Ой. Давай чимось ще кинемо. А що ти тікаєш? На. З-за кута просто. Тримай. А я й по тілу тій постріляв. Блін. Ти готовий дощечкою в обличчя? Ну, по колінням, добре. Бери, бери, дурепо, тут що ти тільки цей своїм пістолетом з цим носишся, бляха. О-о-о. Так, поїхали. Ну, нормально, ліфт є, це тобто ми десь трішки піднімемося нагору. І куди нам? Це ось сюди отак будемо повернутими, я вірно розумію. Диспетчерська СКН, як туди дістатися? В душі не гребу. Але зараз будемо шукати. З такою-то мапою. Ну та. Срака, що тут коїться? Алло? Що тут сталося? У мене ж тут охоронці були. А, вони є. Так, поможу своїм людям. Let my people go! Лови. А тут багато запчастин, тримай. Наступний, на. А, закінчилось, треба трошки прокачати, мабуть. Офігеть. Вас тут. На. Добре. Де ще? Ага, бачу. А що ти на мене агресив, алю? Ні, ще є. Я думав, все. Зараз, зараз, зараз. Уловіть, падлота. У мене ще добавочка є. Це якісь крепки. Ти подиви, куди побігли. Найс. Ага, молодший штатний офіцер. Падло. Ой, хорош, що це зробив, красава. Я тебе підвищу. Просто плюс до зарплати. На новий рік отримаєш 13-ту. О-то-то-то-то! Ловіть. Хорошо. Хорошо. Збираємо. Бам! Красавчик. Що це таке? Не знаю, щось забрав. Я не второпаю. Мені добити їх потрібно чи що? Це ж ти свій? Ти свій. Де ще? О, ти там стріляв. А, бачу. Бам! До побачення. Ха-ха-ха-ха! Все? Ну все наче. Молодці. Справились. Красавці. Давай тут збережемося. Здібностей 0. А що таке? Що здібностей? А, бо в нас 0 оцих фігнюшок. Астральні конструктори. Ми можемо щось качнути чи ні? А ви мені не написали. Ви мені не написали. Ну ладно, буду, значить, сам щось придумувати. Що це тут у нас? Поліпшення хватки. А, в нас не вистачає одного трикутничка такого. Добре.
Добре. Я поки це не буду чіпати. Добре. Що, куди мені топити? Я, ну, наприклад, я не знаю, як туди дістатися. Може через... А, ну вон, давай, добре, окей. Обійдем. Я забув, як ривочок робити. О, найс. Так, це тепер ліфт запрацював? Невже. Боже, невже. Поїхали. А я не знаю, диспетчерська. Так, мені в диспетчерську, правда? Да, диспетчерська. Клас. Хоч щось розумів. Клас. А що з водою не так? А що це щось з водою не то? З водою... О, я в диспетчерській. Клас, що мені зробити? Скасуйте ізоляцію. Зараз скасуємо. Зараз тільки от розберусь. Добре. О, біжить. Придурошна. Який ти... Ой. А десь ще бігав хтось. Ага. Знаєте, що тут не вистачає? Це куворочка якогось. Ну, щоб такий хопа, знаєш. Ну, то вже таке. Ось і трикутничок. Найс. Зараз скачнемся. Шкоду нашого револьвера. Пістолета. Не знаю, що це. Всьо, клас. Тепер диспетчерська наша. І зараз будемо ізоляцію скасовувати. Чекай, не балакай. Я зараз. Оце я хотів, та? Ну, та? Відкривай друге вікно модифікації та збільшуй базову шкоду. Берем. Enter, продовжити. Це, типу, я зробив вже чи ні? Скористальна зброя? А, ну все. Клас. А що значить друге вікно модифікації? Це як? Де мені його... Іспит... А, це іспити. Ні, іспити мене не цікавлять. Здібності я не знаю. Це конструкти. Ну, давай ще полазимо. Та ні. А як запихнуть як запихнуть покращення? Фак! Випадкова модифікація. Зброї... А, ладно, пофігу. Будемо качати щось. Здоров'я мало. Сильніше. Продовжити. Пофігу. Берем так. Давай, що це? Енергія посилення. Берем. Давай ще покращим. Я не можу покращити, бо в мене не вистачає. Все. Не знаю, щось покращив, коротше. Щось покращив, зберігаємося, все. Погнали. Це ще й ключ. Йоханий бабай. Оце просто пістолет на всі випадки життя. Ліфт. Куди він веде? На двір. Зрозумів. Чи це не двір? Ну, сонечко, світ. Поговоріть з Емілі. А ось і все. Тепер інші сектори мають бути відчинені. Клас. Гадаю, настав час розповісти Емілі, чому я тут. Я ризикну. Вам варто познайомитися одне з одним. Та не буду я з нею знайомитися. Як там до неї дістатися, Емілі? Швидке переміщення. Це в виконавчому центрі, та? Точно. Вона, здається, там сиділа у кімнаті для нарад, наскільки я пам'ятаю. Що таке? Та йди гуляй, я зайнятий, я директор. Та! Це Джесі, ви зробили це. Ви скасували ізоляцію. Давай поговоримо, Емілі. А, так, звичайно. Давай. Послухай, Емілі. Добіса, просто скажи. Я була не до кінця чесною.
У мене є менший брат Ділан. А коли ми були дітьми, ми знайшли старий слайд-проектор, назвали ще ординаторіуму. Ординаріуму слайди створювали... портали в інші місця. Відбувалися жахливі речі. Вони злізли, щось вилазили туди, це все. Решта залишається таємницею. А як скажеш? Як скажеш? Але ми знайшли надійчишим. Прошу, що через один з порталів ми зустріли якусь істоту. Ага. Істоту? А що за істоту? Це важко описати. Але вона... вона допомогла нам. Ми встигли вимкнути проєктор. Всі ті жахи, що вилазили з порталів, зникли. Потім з'явились ваші люди і намагалися зловити нас. Я втекла. А Ділана вони схопили. Я його залишила. Агенти бюро забрали твого брата? Так. Ви приховали це. Мені ніхто не вірив. Я просто хочу знайти Ділана. Я з тих пір шукаю його. Що сталося зі слайд-проектором? Я гадаю, що це один з об'єктів сили. Я думала, що бюро забрали його разом з Діланом. Я ніколи про це не чула, але тут це все засекречено. А коли ви мені про це розповіли, я переглянула матеріали справи ординарів. Цим займався Тренч і Дарлінг. Обидва. Для цього відведена велика територія в закритому секторі. І справа тривалий час не розглядалася. Я й гадки не маю, що залишилося там щонебудь. Розкажи, будь ласка, про цю істоту, з якою ви познайомилися. Сподіваюсь, ви поладнаєте. З тих пір вона зі мною, в моїй голові. Ага. Саме вона привела мене до тебе. Я кличу її Поларіс. Як зірка? Чи знає Поларіс про хісів? Якщо вона провела тебе сюди, попри ізоляцію, то вона дуже сильна. Скажи. Це пояснює результати тесту. Твої показники дивовижні. Джесі, порівнявши із базою даних, я знайшла два збіги в старих секретних файлах Дарлінга. На жаль, я маю доступ лише до назв документів. Я, директор, я маю доступ. Є один з них, мав позначення P6. Це шифр основного, створений набагато раніше. Ділан? Це Ділан? Інший збіг стосується чогось під назвою Гедрон. Напевно, це має якийсь зв'язок із підсилювачами гедронного резонансу. Все, що я знаю, це те, що Маршал пішла в сектор досліджень, щоб убезпечити після першого нападу хісів. Отже, Маршал здається нашою найкоротшою зачіпкою. Я мушу знайти її. Як потрапити до сектору досліджень? Використовуйте мою картку. Секретний ліфт доставить вас туди. О, це класно. Дякую. Це, мабуть, те з трикутничком ліфт. Наступний крок – Маршал. Те, що розповіла Емілі про ординаріум, що мої здібності пов'язані з подіями у бюро у минулому, я близька до чогось. Відчуваєш? Щось наближається. Ми по черзі ходимо в гості. Я допоміг тобі, ти тепер моя боржниця. І коли прийде час, я покличу. Ех, це яхтик. Ей, мужик. Все, місія виконана, рішення директно. Нова місія – клуб старих друзів. Технічний, важливі цілі. Нове оповіщення бюро. Технічний, давай, почитаємо. Що, а що таке? Оповіщення. Де оповіщення? Технічне, важливе. Прямуйте до конверторів енергії СКН. Що це, час якийсь іде? Слідкувати. Прямуйте до конверторів енергії СКН. А зачем? А нащо? Важливі цілі. Ну пішли, якщо вона важлива. Якщо ціль важлива. І ще й час тікає. Куди іти?
до конверторів енергії. Де ці конвертори енергії? Ну, дякую, що показали. Ну так покажи мені, де конвертори енергії. Алло, я там відки знаю. Знаєш що, іди у жопу. Якщо ти мені не показуєш, де воно, я манав туди ходить. Розумієш? Тому до побачення. Гра мене просто... Клуб старих друзів, знайдіть маршал. Чому мені не показує точки? Окей, давай здібності прокачувати, пофіг. Якщо нас не показує гра, то це я вже на порозі її дропну через оцю херню. Так, метання вибухівки. Метайте гранати та ракети назад у ворогу. Це прикольно, до речі. Я хочу таке. Качай. Качнули. Так, що там? Метайте звичайних ворогів, коли у них низький рівень здоров'я. Ху-ху, клас, давай. А я можу потім велике... Все, качаю. Качаю оцю херню. Клас. Офігеть. Так, давай, швидкий телепорт. Електростанція. Вхід до насосів. Вхід до конверторів. Ну, давай, добре. Вхід до конверторів. Зараз підемо попробуємо знайти цю херню. Чого не показати? Тут гігантська карта з мільйонами рівнів. Ви не показуєте мені... Ну, ви зрозуміли, так? О, тепер показує, бо я на потрібному рівні. Пішли. Сюди десь? Ліквідуйте важливих хісів. Ізі. Ти важливий? А ти важливий? О, я тебе можу взяти? Чекай. Пульки кончились. Тримай. На, чуваком. Важливий хіси, це хто? А, бачу. Тримай. Давай чуваком кинемся. Та ну, що ти робиш? На! Тихо, спокійно. Бачу можливого хіса. Мене вбили. Я психанув. Та, я знаю. Ну, я знаю. Що все буде? О, нормально. Так, ні, нам не клуб старих друзів, нам потрібна оця місійка. Офігеть. А де ж ділась та місійка? То, типу, тимчасова була, та одна. Ну і пішла вона в сраку. Все, чудово. Знайдіть маршал. А де маршал, ти казала? Знайдіть маршал. Значить, Поу повідомляє Джесі, що маршал пішла до сектору досліджень, щоб створити більше ПГР. Джесі вважає, що маршал може знайти більше. Коротше, сектор досліджень. Прийнято. Блін, я туди хочу, не знаю, що то воно робить, але ну це прикольно. Сектор досліджень. А де він? Знову таки. Сектор досліджень. Технічний центр. Трубопровід. Ну, навряд чи внизу. Він десь отут, мабуть, праворуч. Бачиш? Ну. Ой. Звідки нам ближче прийти? Паскудна мапа. Приміщення прибиральника. Та я дуже радий. З нього ми можемо? Ні, ми з нього не можемо вийти. Та ні, нам... Вон, якось отам можна пройти. Ось тут. Що це таке? А якого бенері ви появилися? Це, якщо я блукаю сильно, ви починаєте з'являтися? Ах ти, падло, щось з дробашом. Ти нормальний? Я зараз кину тебе чимось. О, тримай. Отримав? Це просто знесло. Тримай. Наступний. Де ти там? А де ти? Ох, ти ховаєшся. Ти подиви, як він ховається. Падло. І зверху ще один. Бачу. Просто не дають мені засумувати, поки я ходжу. Лови. Найс. Все, клас. Питання лишається відкритим, як мені пройти он туди десь. Можливо, я не на правильному рівні. Блін, може он туди тепешну, це типу, нагору? Ну, не знаю.
Зараз, короче, пошукаю, там видно буде. Так, точно, що я згадав, це ж те, що вона казала, що через секретний ліфт можна туди потрапити. Чому банально б гріб не показати тобі до секретного ліфта? Ти ж не забувай, бо в місії цього не написано. Ось, точечку постав тут, а тобі до секретного ліфта, щоб, блядь, попасти до сраного квеста. Вибачте. Значить, куди нам потрібно? Куди нам дослідження парапсихологія? Давай ще раз почитаємо. Повідомляю, що Маршал пішла до сектору досліджень. Сектор досліджень, окей. Сектор досліджень, парапсихологія. Сектор досліджень, дякую. Чесно, якщо гра буде мені отакі коники, ну, видавати, що я буду витрачати, блядь, по 20 хвилин на пошуки, центр досліджень, на пошуки оцей всій мачмали, я манав це грати. Вона, гра прикольна, я не спорю, але хто це придумав? Хто придумав, по-перше, таку мапу? О, до речі, вон вона. Хто придумав таку мапу? По-друге, чого не зробить помітки? Це для чого? Щоб розширити кількість годин, в які ти будеш грати в неї? Та нахер таке мені здалось? Це кількість горіння, а не годин, в які я тут буду грати. Ніфіга собі. Літун. Ти подиви, літун, бляха. Ну це якісь слабенькі літуни. А ну давай. На. Блін, це класно, що я прокачав. Це класно, що я прокачав оцю здібність. Мені подобається. Класно. Я не поняв. А, ти так нормально на стільчику сидиш, я й не помітив. Сівся на стільчик, я думав, то просто літун. А то літун, який може бути. Гаразд, спроба номер два. Будемо трішки обачніші. Ну, нам нагору, я правильно розумію? Ну, щось таке, не знаю, мабуть. А, воно повилазило. Падлота. Падлота повилазила. Іди сюди. Не сьогодні, ти будеш по мені кидатися своїми кокузьками. Я тебе зараз покидаюсь. А де той дівся? А де той дівся? Заліз і не вилазе, падлота. Усюка. Ладно, побігла. Диви, і нема. Ну ладно. А, я ж їх тут по... Я ж їх тут нормально повбивав. Та досить дригатися. Іди сюди. Тримай. Нормально. Так, десь іще був на стільчику літав. Де він? А чого вони взриваються? Алло. Якісь дивні дуже. Я тут хочу позабирати. А, усе на стільчику. Ди. Тримає. Нормально, все, справились. Начебто. Ну, начебто справили. Так, Darling Office. Ні, нам не сюди. Нам десь отуди. Але як туди потрапити, хер його знає. Ну, пішли, може, через Darling Office пройдемо. А ні, тут якісь штучки, диви. А, та, ну заспокойся, досить психоти. Останнім часом я отримую запитання щодо ПГР. Там хтось розказує ці. Позбираємо всякі шняшки. Ага. Що це було? А, це можна підняти. Давай. Давай ще оце заберемо, не знаю навіщо. Збирай матеріали. Так, що, мені виходить не... Ой, ні, це не, нам не сюди, це точно. Знаєш, нам не на другий поверх. Добре. Бачу тебе, бачу. Зараз. Тримай. Ага. Тобто нам десь туди? Ну та, щось наче туди. Бачу ще одне. Вау! Ай, блін, я міг перехопити. Треба перехопити. Давай. Де твоя ракетниця? Давай. Лови! Клас!
Ну, гра радує такими моментами. Сніпер! Ах ти сніпер! Тихо, тихо, тихо. Та присядь, присядь, дурненька. Так. Хорошо, попали. Присядь. Виходить мені туди? Ну, мабуть, якщо там вороги, то мабуть мені туди. Привіт. Найс. Хорошо, попали. Так. Починаємо кидатися лавочками і всякими фігнями. А тепер тобою ж і кинемо. Лови. Прекрасно. Тримай. Та попади. Fuck me. О, пекло. Заховайся. Не бачу тебе. Заховайся. Мало набою. Ти що, не бачиш мало набою? Давай лавочками кидатися. На! Ще тримаю сміттєвим бачком по тобі. Так, і я ще хочу цю фігню кинутися по тобі. На! І оце теж штука прикольна. На! Так, чим ще хочеш? Давай, доб'ю тебе. Бам! Де ти, суко? Де ти, суко? Де він? А де він? Що це таке? Ну заникався, ну заникався, ну прям тобі, я не знаю, п'ятірку ставлю. Що, десь іще вороги, та? Бо не випускає. Що це таке? Не знаю, що це, але воно... Та йоха не бабайте. А, он бачу ще одну. Найс. Все, розбили. О, парапсихологія. Тобто нам сюди. Прекрасно. Пек-пек. Все, ключ-карта підійшла. Фу, я знайшов шлях. Do you know the way? Періс, прийом, Періс. Це Маршал. Нам треба... Вона в біді. Я мушу дістатися до неї. Я намагаюсь це зробити вже, ну, доволі давно, якщо ти не помітила. Перемикач мапи. Дякую. Знаю, що це. Я знаю, що в нас є перемикач мапи. Дуже дякую тобі, гра, що ти мені постійно на це, про це нагадуєш. Але то, що ти мені оце... Ніфіга собі тут полазити треба. Ну, мабуть, так якось. Це тут знову ця фігня сталася. Треба почистити. Та-та-та, треба почистити. Я зрозумів. Так, хто? Бачу. А ти можеш, типу, так до стіночки? Не можеш. Оп. Гарний хедшотик. Не наводиться. Що ти там вицілюєш у мене, падло? Тримай, іди сюди. Так, лови! Твій напарничок. Непогано. Так, хто ще? Мало хп, мало хп, дуже. Збираємо хпшечки. Десь тут чувак був. Тримай. Відхилюйся, відхилюйся, дівчинко. Добре. Зараза ж ти така. Лови назад. Вас тут багатько дуже. Та присядь. А йому пофіг, ну та, бо я за картонками сижу. Сука. Ху, мене ця гра так вибісила, що це, вже навіть в гарних моментах я бісюсь. Все. Спокійно, спокійно. Все добре. Твою мать, з самого початку починає. Ви що, кончені чи що, бляха-муха? Я вже пройшов півкілометра тут. А, я ж все, ладно, ладно, тут ті вороги не з'являються, якщо я їх почистив. Фу. Все добре, все добре. Зараз ми дістанемося до неї. Все буде добре. Треба прокачати цю свою парапсихологію.
прикольна штука. Можна навіть без пістольки це все робити. Ага. Ага. Найс. Так. Так, все. Давай захищатися зверху. Бо щось їх тут набігло, я думав, я вже закінчив. Зараз ось насосом кинемо по комусь. Чи це вогнегаз, точніше. О. Іди сюди. А, в мене закінчилося. Так, кому ще вогнегазник? Хто тут гаряченький? Хто тут гаряченький? Оце вас снайперки. Тримай, куди ти? Щось кидає по мені, падлота. А бої закінчились. А ну давай. Щось я знаробив, геть не те, що треба було. Воно взірвалось не там. Так, тепер ракетчики давай. От я думав, це хвиля, це все кінець. А можливо це й кінець, бо я ж їх побив би. А можливо, ні. Все, оце вже точно кінець, так? Ні, ніхера. Ніхерашечка. Давай трупаком кидатися. Твою мать! Хто це зробив? Це ти? Давай ракету свою. А що в нього в руках? Диви, в нього сніпер, а чого ти біжиш до мене? Ти що, дурний чи що? Ти сюди. Десь тут твій напарничок був, на. Куманний такий. Біжи, свісно, і щас я до тебе прийду, кай. Все, збираємо все на світі. Так, де тут почистити оцю територію? Оце воно? Ні. Я тут не можу її почистити, так? Так, я тут не можу. А я думав, це тут територія була. Там же ж покоцано воно все було. Ну та й зверху ні. Ну ладно, ні, то ні, як то кажуть. Не сильно то й хотілося. А, окей. Затвердили. Астральний простір. Подібно до айсберга. Те, що ви бачите, не є тим, що насправді. Незважаючи на це. Більшість інформації про астральний простір засекречена, але ми можемо говорити в загальних рисах, пам'ятаючи, що це надзвичайно складні системи. І спрощення не робить їх більш зрозумілим. Так, білий – не простір. Вічно перевернута чорна піраміда. Ага, цікаво. Рада. Все пов'язано. Нерозривно пов'язане з архаїчним домом, пов'язане з директором. Процес вибору директора пов'язано з усіма об'єктами сили, хто їх контролює. Так. Ти бачиш, прикольно, та? Такі мультики шматочками нам показують. Що, я можу щось качнути? Ні, блін, шкода. А як щодо отакої фігні? Що це? Оу! Сконструювати пробій. Точний і покращений постріл пробиває броню ворогів з будь-якої відстані. Хочу. Сніперка. Дуже багато не вистачає. Збираємо. Прекрасно. Оце щось те, що якраз мені потрібно. Чого я сюди прийшов? А, тьотьку, я тьотьку шукаю. Знайдіть маршал. Та-та-та. Що це таке? А, звісно, мультик подивимося. Обов'язково. Рання гіпотеза полягала в тому, що ментальний ландшафт простору є суб'єктивним. Але швидко було доведено, що це реальне місце, а не витвір розуму. Хоча саме розум в нього і відчуваємо його. Але тоді можна було б стверджувати, що це стосується всієї реальності. Ми змогли записати відео з астрального простору, ух ти, контролюючи мозкову активність тих, хто його переживає. Це єдиний конкретний матеріал після експедиції до астрального простору. Та, я був там. Ну, не я, вона. За одним шокуючим винятком. На запахах з астрального простору ми завжди знаходимося поблизу піраміди. Ми дійшли висновку, що Рада контролює саме його, а не весь простір. Ми бачили рух, місцеві формі життя, але завжди на відстані. І все ж, контакт був встановлений.
У нас немає відеозаписів цього, але коли один з наших астронавтів сходив туди, мозкова хмара, астральна фуга, подорожувала автостопом. Він вирвався назовні, вбивши когось. Це дуже жахливо і переслідує думки, розум, смертельний для тих, ким він харчується. Необхідно дотримуватись належних протоколів стримування, маючи справу з цим. Прийнято. Прикольно. Цікаві мультики, да, про астральні вимири. Ну, я полюбляю, наприклад, таке, мені подобається. А це взагалі цікаво в грі, ну, з научної точки зору це все діло, ну, як... Ну, я розумію, що астральний вимір, всі діла... Що таке? Не можу повірити, що вони тримають це тут! Треба тицнути щось, треба тицнути щось. А, ні, це двері. Так давай щось... Юха небовий, що це? Це істота з астрального виміру. Клас. Пофіг, пішли. А я взагалі правильно йду? Не знаю, йду кудись, коротше, куди йдеться. А якої банері виконавчі важливі цілі? Називається «Убий», так? Офігеть. Давай бивать. Якого банері ми сюди приперлись? Скажи мені. Ну, пістолетиком, мабуть, дамажу його. Тримай. Падло, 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 тихо-тихо, спокійно, спокійно. Ти вообще, ну, дамажишся чи ні? Я не бачу, щоб воно дамажилось. Крайнього зна. ХПшок в нього немає. Давай ще чимось. Спадло, падло, падло. Може, треба щось повідкривати? Та-та-та-та-та. Можливо, треба щось відкрити. Так-так-так. Зараз-зараз-зараз. Бачу. Ось одна. Так, я все зрозумів. Тікаємо. Їй насрать на мої... Так, є друга. Тепер що, натиснуть кнопку? Ух ти, скринька. Це треба відчинити. Класно. Що це за кніпка? Я хотів тільки кніпку натиснути. Алло, відчини. Що воно робить? Алло, я просто кніпочки натискаю. Добре, давай, давай оцю спочатку натисну. Ага. Може, її треба загнати кудись? Тут не можна. Та-та-та-та-та-та-та, не цей, не психуй. Напевно, потрібно це, загнати її сюди. Давай, іди сюди, падлота. Та-та-та-та-та. Іди сюди, падлота. Хе-хе-хе. Заходь. Погнали. Непогано. І зачиняємо. Па-па! Ізі. А я думав, їх битра. Що бюро робили з цією штукою? Скажи. Херня якась. Чорт забирай, хтось відповідайте, нам потрібне підкріплення. А тут нікого нема, давай тихенько послухаємо. Маршале, ви ще там? Трясся. Ми вже так близько. Треба поспішати. Тобто, коли вона каже «ми», це вона говорить з тією сутністю із астрального простору, яке влізло до неї в голову і тепер живе автостопом у неї в голові. Після того, як вони відчинили двері в астральний простір своєю машинкою для показу слайдів. Оце я молодець. Я щось зрозумів.
Хілочка, ні, мені треба хілочка. Взагалі-то. Що то таке? Що це таке? Що це таке? Що це таке? Ага, воно дамажить нормально. Ніфіга собі, а що це за кулька така? А фак, здохни! От я зараз як кину. От я зараз як кину. А-па-па! Так, оцю фігню я вбив, нормально. А, це літун цей. Тримай. Тримай. Потримав. У ці літуні треба. Куда, куда, падло, так? Лови назад. Так, іще один. А, все, нема там літуна. Нема літуна. Добре, тепер давай оцею фігньою кинемо в нього. Давай. Ну вилізь. Ой, придурочне. Ой, придурочне. А як до них дістати? А, тут навіть так можна, ніфіга собі. Прикольно. Лови. А як до них дістатися? А, бачу сходи, бачу сходи. Ні, тут не можна. Добре, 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 не страшно, не страшно. От і похилились, до речі. От і похилились. Клас. Ой, ще штучка, диви. Я готовий, давай. Іди сюди, падюка мала. Так, я бачу, вас там двоє. Ага, воно, диди-ди. На! Падло, у вас тут до хрена. Де ще? Давай візьмемо тебе. Ах ти зараза. Нормально. Ой, гарно поцілив. Блін, а з автоматом тримай столом. Ти сьогодні вже працював за столом робочим? Ось тримай, щоб ти не вставав, не ходив далеко. Ух ти. Матеріали. Ну, раз вже побачив, то що не взяти? Якщо вже побачив, то що не взяти? Так, хто тут лишився? А ну покажіся. Де ви там? Де ви піску, де? Та ба, боже ж хтось. Давай візьмемо і зараз кинемо в нього чимось. Та це ж звичайно... Ой, та я думаю коробкою кидати картонною. Що це, бомбочка? А ну, тримай. Блін, промазав. А ну, лови. О, це тут. Офігеть, ви мене закидуєте. Кидай ще. Давай, кинь у мене гранаткою. Кинь гранаткою. О, найс. А, так це ти кидаєшся? На, так назад. Ой, гарно. От так от. Все, розібралось. Ху. Збираємо хапешечки, хапешечки. Все, клас. О, сейф-зона. Прекрасно. Сейф-зона – це хорошо. О, ще й почистимо. Клас. Це воно, типу, піддалось, да? Оце, ну, типу, оцей простір піддався. Якщо мене хтось чує, ми зіткнулися з сильним опором. Ми відпустили відділ щастя. Всім агентам наказано з'явитися туди. Ти який мозок здоровий? А, клас. Ей, прикольно. Ладно, гра дуже цікава, поки не потрібно оце микатися, ну... Поки не треба шукати, куди бігти. Це ж дуристика. Але я, здається, ну, зрозумів механіку. Типу, потрібно ярус знайти, де воно, і запам'ятовувати, що тобі говорить оця чувіха, з якою ти балакаєш, як можна туди потрапити, бо це дурдом.
Так, що, я вже можу купити оцю фігню? Блін, не вистачає. Ого, ніхрена собі, нормально так не вистачає. Ну добре, нічого страшного. Нічого страшного. Так, добре, ми тут уже набігали непогано. Добіжимо вже до цієї маршал у наступній серії. А поки що підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте подобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити мої новенькі відео. Також підтримати мене можна на BME Coffee або через дяку всі потрібні посилання внизу в описі під відео, коротше кажучи. До зустрічі в наступних серіях. Нехай щастить!